Доброго дня, 1 березня. Ось розпочались перші весняні роботи. Зараз порозкриваємо шифер, попідглядаємо в сім'ї, яка в них зараз сила, кожну сім'ю пройдемо. Можливо, когось треба соєдинити, якщо дуже сильно ослабли, і поутепляємо їх. Шифер розкладаємо ось на такі кучі. ППУшки у нас були не накриті, тільки дерев'яні. Тут уже трохи вбрав шифера. Ну а зараз без монтажа ось пройдемо підряд в ряду, може 4-5 сімей. Баварія. Ми записуємо просто на кришки силу сім'ї, яка вийшла вже з зими. Це у нас тройзочка 07. Тож вона нормальна. Опять Баварія. Клуби вони трошки попіджимали зараз. З утра прохладно. Це у нас Баварія. До речі, ми приймаємо замовлення на неплідних маток 150 гривень штука. Від 5 штук. Отака Баварія. Витягуємо палички, які були для вентиляції у нас. Сука. Тройзочка 07. Баварія оце. 23-го. Приварений підкришник. Хорошо. Сейчас на неї улавлюватель будемо ставити. Ну, пальці улавлювати. Так, і далі у нас тройзик іде. 07. Хороший теж. Так, а це у нас пешець. Корника. Тоже отличный. А ось тройзик открыл. Я не мог вам такого не показать. Класс. Так, еще один пешец. Отличный. Так, іще ось Баварія. Отлично. Зараз пальцевлавлюватель на неї поставимо. Іще одна Баварія. Не підряд дві штуки стояли. І на цю пальцевлавлюватель. В общем, передивились всі сім'ї. Із потерь одна тільки матка. І то ми, ну, і сім'я нормально перезимувала, ми рядом з слабішою соєдинили. Везде позаглядали, все нормально. По утепленню вуликів ми використовуємо фольгоізол, пінопласт і теплі заставні у нас по бокам. Ну там ви бачили, як ми вулики відкривали теплі заставні. Спочатку ми кладемо фольгоізол, але так, щоб він не перекривав вентиляцію, яка йде з боку вулика, щоб не повишалась вологість вулику. Далі в нас йде пінопласт над гніздом і подушка з синтепоном. Ось у нас тут синтепон на вулички. І оце все їхнє
утеплення. Перед рапсом ми це все витягуємо. Остається тільки синтепонова подушка. Все на сьогодні вже закінчили. Вже темніє потихеньку. В общем, по пальцеулавлювателям. Ми используємо пальцеулавлювателі Melissa 93. В принципі, вже года 4 ми їх, мабуть, використовуємо. Трошки в прошлому году докупляли, по-моєму, 20 штук нових. Всього в нас їх 60. В принципі, вони нас устраюють. Тільки із мінусів, оце у них оця лапка, що фіксує, одламується періодично. І там приходиться тоді щось підставляти або підв'язувати. І якщо небрежно їх хранити, то отут вибиваються звенья. А так, в принципі, вони нормальні.